На міжнародному економічному форумі у Хмельницькому підписано меморандуми з акцентом на логістиці. Що ж далі? Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською всіх вітаємо на Суспільному і запрошуємо долучатися до розмови про інвестиційний потенціал Хмельниччини і, власне, про підсумки згаданого форуму, який вчора і сьогодні проходив у нашій області. І з нами у студії співорганізатор заходу і радник голови Хмельницької обласної державної адміністрації з економічних питань Василь Міракін і президент Хмельницької торгово-промислової палати Наталія Білякова. Добрий вечір. Насамперед, зосереджу вашу увагу на тому, що йтиметься про третій міжнародний економічний форум «Інвестиційні можливості Хмельниччини». Це про область. Прошу не плутати із форумом економічного розвитку міста, який відбувався торік і позаторік. Пане Василю, чому в інвестиційних можливостях Хмельниччини увагу от під час форуму сконцентрували саме на логістиці? Логістика однозначно сьогодні, я вважаю, що є недооціненою в рамках України в цілому. І в рамках Хмельниччини це в першу чергу. Тобто ми ніколи важливої такої і підґрунтя ніколи не опрацьовували, чому саме і як може працювати. Ми проаналізували світовий досвід. Ми подивилися, які країни сьогодні працюють в плані логістиці. І ми бачимо такий цікавий показник, що сьогодні, наприклад, в Італії є цілі фактично міста, ціле місто, яке це є провінція Болонія, Італія, та Інтерпорто. Тобто це є ціле містечко, яке фактично зав'язане і побудоване на логістиці. Тобто там працюють тисячі і тисячі людей, і їхнє основне завдання – це фактично вони як і приймають вантажі, так і розподіляють вантажі. І сьогодні є зміна взагалі руху товарів як такого. Тобто якщо раніше товари рухалися там більше до нас як до магазинів, магазини, які знаходяться там десь у середині міста, сьогодні товари рухаються від таких центрів до таких центрів у перемісті території. І якщо аналізувати саме власне Хмельниччину, то ми бачимо, що у нас є перетин шляхів, тобто там це є траси, основні транспортні, які проходять через Хмельниччину. І крім цього, ми бачимо, що у нас є добре розвинуті гілки все ж таки залізної дороги. І крім цього, ми ще як третій вид транспорту, ми бачимо, що у нас є можливість відновити аеропорт. І тому, аналізуючи ці дві переваги, логічно витікає те, що нам потрібно і відновлення аеропорта для усилення саме такої логістичної потужної системи. І якщо ще повернутися до міжнародного досвіду, то і те, що ми робили на форумі, тобто ми торкалися теми саме власне логістику, коли обговорили, ми говорили ще про індустріальний парк. Тому що індустріальний парк – це теж є фактично частина складової, яка повинна поєднатися з логістикою. Тому що коли виробилися товари, вони ж повинні, звісно, кудись почати далі рухатись. Тобто вони ж не виробились і їх спожило місто. Тому що якщо ми кажемо індустріальний парк в десятках гектарів, то це однозначно ми маємо працювати назовні міста Хмельницького. А зауважу, що цей індустріальний парк, ідея його зародилась також під час підготовки до форуму тільки міського, так, економічного? Так, так. І в продовження фактично тенденцій того, що робить сьогодні місто індустріального парку, ми для того, щоб усилити і мати таку сильну позицію, ми розвиваємо тему логістики у продовженні як розвитку індустріального парку. І така модель у світі, вона називається інтермодальні логістичні хаби або логістичні центри, ну, тобто, які сьогодні працюють, тобто, в яких працює у світі, наприклад, там ще один приклад можна привести, це є Альянс Техас, в якому працює 170 компаній, ну, тобто, і 31 тисяча людей фактично задіяні в роботі даного логістичного центру. Тому, знову ж таки, щоб проаналізувати досвід, який ми ще аналізували України, то Україна сьогодні у пострадянському просторі, країни СНД, вона займає сьогодні третє місце. Ну, тобто, по своїй привабливості саме для розвитку логістики. А якщо взяти Хмельниччину, то вона фактично є передовою, якщо ми ще відновлюємо аеропорт. Тобто, якщо з'єднюються три складових логістики, то ми стаємо найкращою фактично сьогодні можливістю. Але ми говоримо тут про аеропорт як вантажного пасажирських перевезень. Пані Наталія, от на етапі визначення, там, підготовки форуму, визначення з пріоритетним напрямком, у вас отакий нахил на логістику не викликав сумнівів? Ви знаєте, однозначно не викликав сумнівів. Чому? Тому що попередні роки, якщо пригадати історію розвитку зовнішньоекономічної діяльності, двосторонніх відносин, то хотілося б акцентувати увагу на тому моменті, що навіть візит почесного консула України в Італії, в провінції Венето, пана Марка Тосона, він був зосереджений минулого року саме на тому моменті, що
спільне відкриття спільної кампанії українсько-італійської на теренах Хмельницької області, це була саме італійська кампанія, саме логістична кампанія, яка передбачає великий спектр перевезень, доставки грузу, швидких доставок саме в Європу і не тільки в Європу. Крім того, якщо ми можемо зосередитися на попередній роботі, яка була проведена, і проаналізувати світовий досвід, давайте візьмемо за приклад Китай. Великий шовковий шлях. Так, доставка країни, доставка якнайшвидше до країн Європейського Союзу. Тому сам Бог велів сьогодні нам, використовуючи логістичні такі принади нашої області, зосередитися на цьому і використати ті можливості, які сьогодні відкриває і підписані угоди по розвитку інфраструктури логістичної, відновлення роботи діяльності нашого аеропорту. І ми сподіваємося, що Хмельниччина зможе завдяки проведеним цим заходам, завдяки проведеному форуму, сказати своє вагоме слово у цьому процесі. Звернула увагу, що в обласній програмі залучення інвестицій на 2011-2020 роки прописано було щорічне проведення Міжнародного економічного форуму, а останній був у 2007-му. А от із чим був пов'язаний такий інтервал і чому саме тепер вирішили повернутися до такого формату? Ви знаєте, історія цього процесу така. Спочатку активно Хмельниччина почала працювати в цьому напрямку, популяризувати себе, потім сіли і порахували. І вирішили визначити економічну складову цього процесу. Питання точилося в такому напрямку. Що повинен собою уявляти цей форум? Чи це підсумок проведеної роботи по залученню інвестицій, чи це, перш за все, промоція регіону? І от знадобилося великий період часу, криза, післякризовий період, коли все-таки прийшли всі суб'єкти господарювання однозначно до однієї думки, що нам потрібно перш за все популяризувати свій регіон, розказати про ті можливості, про ту роботу, яка ведеться сьогодні в регіоні, про ті стосунки, які склалися унікальні між бізнесом, владою, громадськими організаціями, про той спільний рух по відновленню територій в процесі децентралізації, в процесі реалізації євроінтеграційних очікувань нашого населення. І ми сподіваємося, що ми якраз зараз знаходимося в тренді цих процесів. От перед форумом не могла знайти його програми. От погано шукала, чи насправді чомусь не розміщено, не було її в вільному доступі. Ми не акцентували велику увагу на популяризації для простих людей, які би хотіли просто прийти послухати. Тобто ми форум все рівно бачили більше економічним форумом. Ми працювали саме точково через департамент економіки, власне, з підприємствами і підприємцями області. І ми акцентували увагу саме на невеликих підприємців. Ми просили долучатися великі компанії, які в нас є в області, ділитися своїм досвідом на цьому форумі, особливо ті компанії, які мають міжнародний досвід сьогодні вже співпраці з іноземними інвестиціями. А саме, щоб учасниками форуму став саме той самий малий і середній бізнес, про який ми дуже часто говоримо. Тому ми навіть самі заявки на участь в форумі, ми, маючи базу даних підприємств, ми їм розсилали. Тому програма, вона не йшла так широко популярно і не було таких великих ефірів там чи якихось онлайн-реєстрацій. Тому що, якщо зуважити, хто приїхав, то насправді приїхали в більшості невеликі підприємці. І також ми робили акцент на представників територіальних громад з економічного розвитку, хто займається саме власне в громаді. Одним із ключових моментів, так визначено на сайті Хмельницької обласної державної адміністрації, значить, одним з ключових моментів визначено третього економічного форуму було підписання меморандумів. От, пане Василю, у чому їх основна цінність от цих документів? Перший меморандум, який підписувався, ми вибрали компанії, які сьогодні мають національне значення, тобто це мається на увазі, які працюють по всій території України, і також вони працюють на території Хмельниччини. Тобто це ті компанії, тобто які в першу чергу таким чи іншим чином пов'язані з великими товаропотоками і з логістичним управлінням, яким би могло бути в перспективі цікаво створення такого інтермодального центру, де можна зробити систему управління та всю систему логістики розвинути з єдиним центром управління з метою там і здешевлення собі вартості витрат на всі дані послуги. Значить, і йшлося про те, чи вони являються сьогодні зацікавленими і чи вони готові сьогодні підтримати розвиток всіх транспортних шляхів необхідних, і чи вони готові будуть продовжувати свої інвестиції, так як сьогодні це вже одне підприємство зробило, таке як Нова Пошта. Ну, тобто, і чи вони теж мають таку готовність і
наміри. Тобто це було в цьому меморандумі. Тобто це є співпраця задля розвитку логістичної інфраструктури області. Тобто цим документом вони підтвердили свої наміри, так? Так, підтвердили свої наміри. Так. От меморандум взагалі когось до чогось зобов'язує? Наразі ми не можемо зобов'язати, тому що ми знаходимося сьогодні на першому етапі, і оскільки в нас вже, якщо транспортні шляхи, вони мають вже якусь стратегію відновлення, залізниця працює, з якою теж ведуться перемовини для того, щоб усилити гілки саме, власне, в цій території, де є аеропорт, прокласти нові, то питання аеропорту стояло, яким же ми бачимо аеропорт. То перше, що ми хочемо, це і в ході меморандуму було прописано, ми хочемо бачити розробку аеропорта спільно з такими підприємствами національного характеру, як вони його бачать, які їм треба там площаді, які їм треба там гілки розв'язування і так далі. І тому, власне, другий меморандум, він вже був підписувався також і з Асоціацією аеропортів України, ну, тобто для того, щоб долучити ще і фахову сторону сюди. Тобто є потреба бізнесу, і з другого боку ми ще долучаємо фахову сторону для того, щоб розробити якісний проект. В області діє понад 250 підприємств з іноземними інвестиціями. Ця інформація прозвучала у презентації голови Хмельницької обласної державної адміністрації Вадима Лосового під час форуму. А в економіку залучено 200 мільйонів доларів з 36 країн. За останній рік ця сума збільшилась майже на 30 мільйонів доларів. Це також інформація з презентації. Пані Наталія, ви як вважаєте, це багато чи не дуже? Збільшення на 30 мільйонів. Ви знаєте, я думаю, що це дуже гарні показники. Враховуючи те, в якій ситуації сьогодні знаходиться наша країна, які це складні і непрості моменти, але на Хмельниччині жоден інвестор не покинув нашу територію. Навпаки, ця довіра, яка сформувалася на теренах нашого краю, вона приваблює все більше і більше нових інвесторів. І дуже привабливо, що заходять саме такі, знаєте, великі, з великими проектами. Як ви розумієте, що навіть відкриття такого заводу, як «Сибордне Україна», корпорації «Sumitomo Electric», це дуже знаковий процес. Чому? Тому що 75% кабельно-провідникової продукції сьогодні виробляється за межами Європейського Союзу і, власне кажучи, виробляється в Україні. І те, що Хмельниччина сьогодні каже своє провідне слово у цьому процесі, це дуже великий момент. Понад 500 учасників було на форумі. Хто і для чого шукав інвесторів, дізнавалась моя колега Світлана Поробок. Подивимося її сюжет і продовжимо з вами розмову. Пошуком інвесторів занепокоєні на Полонському видобувному кар'єрі. Його директор із колегами презентує породи каменю і глини, які можна використовувати в будівництві, оздоблені будівель та виготовлені кераміки. Якщо на цьому форумі будуть присутні підприємці, які займаються виготовленням кераміки, я готовий надавати їм продукти і співпрацювати з ними. Альона Продивус привезла на форумі Старої Ушиці Кам'янець-Подільського району чаї з лікарських трав, які вона вирощує з чоловіком у своєму господарстві. Підприємниця каже, впевнена, що пропозиції від українських бізнесменів надійдуть. Наша продукція відрізняється тим, що вона, по-перше, екологічно чиста. Ми при вирощуванні і зборі своїх лікарських рослин не використовуємо гербіцидів, різних міндобрив. Стосовно іноземних бізнесменів, то, каже Альона Продивус, виходити на європейські ринки ще не готова. А це продукція Хмельницького ливарного підприємства, де два роки тому припинили постачати в країни Європи метал як сировину, каже директорка Аліна Скоморохова. Готову продукцію виготовляємо, що робить, дає нам можливість виходити на європейські ринки. Аліна Скоморохова каже, хотіла б розширити ринок збуту в Європі і Азії, як і голова правління Дерижнянського молокопереробного підприємства Валерія Глінський. За його словами, підприємство експортує свою продукцію в близько 10 країн Європи та Азії, але потужності заводу більші. Маємо надію поспілкуватися з закордонними представниками, маємо познайомитись, особливо чекаємо тобі переговорів, тобто один на один. На співпрацю, каже, чекає науковець Хмельницького національного університету Анатолій Залізецький. Доцент презентує власні розробки та своїх колег у сфері енергетики і енергоощадних технологій. Та, каже, сподівається на зацікавленість інвесторів. Тут представлені, розроблені і функціонують у нас сонячні панелі, сонячні електростанції. Сферою енергоефективних технологій та економії енергетичних ресурсів, каже Соня Крайчова, перший секретар посольства Словацької Республіки в Україні, в її країні зацікавлені. Словаччина дуже сильна в енергоефективних технологіях і готова поділитись досвідом. Все залежить від того, як минуть переговори тобі. Василю, цікаво, от як минули перемовини у цьому форматі B2B і які результати?
Знаєте, результати можна виміряти по настрою людей і по тому, що ми на годину змушені були продовжити графік роботи і просили наших експертів довше попрацювати. Тобто, і більше охочих було взяти участь в цих перемовинах? Так, було наразі зареєстровано 70, а прийняло більше 120 в нас учасників у перемовинах B2B. Тобто приходили люди, які не були навіть зареєстровані. Там зал був фактично повністю повний. Значить, це досить такий цікавий формат, і він був новим, і люди змогли, вніше підприємці наші, змогли відчути саме атмосферу, як треба домовлятися, і що хочуть інші країни, і як вони бачать. Це для них таке було привідкриття вікна трошки в інший світ, в інші країни. Тобто це фактично було 22 експерти працювали в залі. Вони були за окремими столами, вони мали свої тематики, та було прапорцями відзначені країни, які вони представляють. І хто був зареєстрований, до якого з експертів, вони по черзі підходили і мали можливість поспілкуватися до того моменту, поки не вичерпають всі запитання. Тому це такий був досить цікавий формат. В людей враження були, ну, тобто там хтось зрозумів, хтось не зрозумів, хтось отримав якісь перші уже попередні домовленості, як вони мають далі працювати. Тому що саме, власне, цей формат, він дозволяє нам не то, що миттєво вже отримати контракт, тобто це не сидить вже власне той інвестор, який буде інвестувати. Це сидить експерт, який, аналізуючи проект, який він заслуховує, він його допоможе потім опрацювати і у ту країну, яку він представляв, в тій країні його розповсюдити серед бізнесменів тієї країни. І третій етап цього, якби завершальний, який повинен бути, це вже коли буде працювати бізнесмен безпосередньо тієї країни, звідки був експерт, і наш бізнесмен, коли він вже нарешті вийдуть на одну площадку. Тобто, насправді, і так. Це такий шлях, як бізнес з бізнесом з'єднюється на сьогоднішній день. Пані Наталія, вам як такий формат доречним вважаєте? Це дуже гарний формат. І сама головна цінність такого формату, що кожний бізнесмен, підходячи до представника іноземних дипломатичних посольств, установ, він розуміє, що документи повинні бути підготовлені короткий, стислий зміст на іноземній мові, на англійській мові. Він вчиться спілкуватися, він одержує інформацію з перших вуст, одержує корисні рекомендації і відкриває для себе ті можливості, які він ніколи би не відкрив, якби він не прийшов на ці перемовини. Вадим Лозовий на форумі усіх закликав інвестувати в Хмельниччину. Як вам здалося, хто точно почув? Мета з іноземних делегацій. Так, ну, дуже дружні були налаштовані іноземні делегації, так, їм дуже сподобалася наша концепція і стосовно логістики, яку ми в першу чергу там розвивали, і ми також з ними підписали меморандум, це був третій меморандум, який ми підписували, власне, з іноземною делегацією, яка була представлена міжнародним трейд-клубом, ну, тобто, які сьогодні там є більше 65 країн вже в них, які є в партнерах у міжнародному трейд-клубі. І тому ми намітили наступний план кроків далі, як ми маємо з ними співпрацювати. Ми будемо далі співпрацювати як і через департамент економіки, так і через агенцію регіонального розвитку. Тобто зворотній зв'язок власне від країн і бізнесменів, які зацікавилися нашими проектами, буде надходити на агенцію регіонального розвитку, і ми вже далі будемо зводити наших підприємців з підприємцями інших держав. От які з представлених на форумі інвестиційних проєктів мають шанси бути реалізованими? Як ви вважаєте? Хотілося б почути, можливо, навіть з конкретними прикладами. І від вас, пані Наталі, і від вас, пане Василю. Пане Василю, напевне, будь ласка. Те, що ми бачимо, ну, тобто, само собою, що дуже є велика увага сьогодні прикута до енергетики і до джерел альтернативної енергетики, саме сонячних панелей, то є інвестор, який задекларував, що він готовий профінансувати і наступний форум, якщо ми його підтримаємо, виключно енергетичний форум, який вже відбудеться в травні, і він готовий профінансувати перший мегаватт в дахових електростанціях. Тобто це трошки інший формат, чим сьогодні є, скажімо, наземні станції, а це виключно дахові. Тобто я думаю, що цей проект буде працювати і він запрацює. Тому що підхід досить серйозний. Сьогодні вже з наших хмельничан відібраний навіть менеджмент, надані їм службові автомобілі і сьогодні проводиться аналіз дахів. Тобто вже сьогодні прям хлопці повернулися з Києва, завдання стоїть запрацювати і працювати. Тобто це інвестор іноземний? Це український інвестор, але він співпрацює з іноземними світовим банком, він працює. Тобто в нього є величезний досвід. Він сказав, що оскільки його компанія має бездоганну репутацію, він залучить інвестиції в Хмельниччину, власне, іноземні. Хоча він сам український підприємець. Пані Наталія, які з представлених проєктів інвестиційним здалися вам цікавими і перспективними? Ви знаєте, я хотіла би сказати таку річ одну. В перемовинах між
нашими шанованими гостями з 15 країн світу. Дуже зацікавилася польська делегація тією продукцією, яка була представлена сьогодні на виставці. Це саме продукція полонський щебневий матеріал. Вони хочуть купувати, ремонтувати європейські дороги завдяки нашим щебеневим матеріалам. Крім того, досить цікаві були представлені речі, навіть оці чаї з Бакоти. Да? Вони мають шалений потенціал, тому що навіть наші люди, прийшовши, наші земляки, прийшовши на цей форум, вони побачили, зацікавилися і сказали, слухайте, ми хочемо розвивати. Люди розпродали всю свою продукцію, пороздавали в якості презентації. Унікальні олії роблять. Виробляють. Ці олії, вони можуть бути абсолютно сертифіковані і відправлені, експортовані на ринки Німеччини однозначно. Тобто потенціал є дуже великий. Це, я вже не кажу про наші і Деражнянський молочний комбінат, про компанію Автобан Трейлерс, яка представила свою продукцію. Це все викликало дуже велике зацікавлення. Звичайно, ми не встигли, не змогли за браком, скажімо так, території, на якій була представлена продукція наших вітчизняних підприємств, обговорити і представити продукцію нашої легкої промисловості. Але сьогодні вже Канада заключає угоди, підписує угоди про постачання і нашої верхнього одягу, і нашого взуття до Канади. Мед також має наш шалений потенціал в експортній ситуації, нарощуючи експортні можливості. Взагалі, мені здається, оті всі пріоритети, і ті всі напрямки, які озвучив пан Василь, вони досить великий потенціал мають. А те, що ми маємо 15 сьогодні дипломатів, які побачили, почули, і вони є прихильниками, тому що самим головним таким підсумком стало динаміка проведення даного форуму. Вони були вражені. І повертаючись до потенціалу логістичного, все ж, от, пане Василю, за вашими оцінками, коли жителі області от побачать реальні результати підписання меморандумів, ну, відтак і результати від проведеного форуму? Я ще тільки чуть-чуть доповню з вашого дозволу, пані Наталію, тому що саме, власне, по легкій промисловості ми домовлялися з представниками, які представляли Канаду, про те, щоб теж вони були на форумі, тому що це була теж дуже цікава ще одна заанонсована подія. У нас вже в квітні відбудеться форум легкої промисловості, і Європейський банк реконструкції і розвитку вперше, відколи ми говоримо про створення кластерів, на підтримку створення кластерів виділив кошти. Тобто цей форум в НАЕК вже на світовому, на європейському рівні, світовому рівні визнають, що нам це потрібно, і в нас такий буде форум. Тепер повертаємося стосовно питання щодо логістики. Значить, я думаю, що якщо ми прикладемо сьогодні правильно зусилля в розробці стратегії для тої області, щоб в нас відновили в першу чергу аеропорт, це буде самим ключовим фактом. Тобто це коли ми ці три складових об'єднаємо, про які ми говорили. І я сподіваюся, що у нас фактично вже сьогодні, можна сказати так, що аеропорт працює, тобто там вже якісь і літаки літають, і саме комунальне підприємство працює, воно вже не є, там, скажімо, обтяжливим для обласного бюджету, вони на як навчилися якісь там кошти на себе заробляти, але це, звісно, абсолютно не те, це не є ефект ще для населення. Але для того, щоб ми могли цю якісну роботу провести, нам потрібно для початку ще розробити проект. Це досить тривала робота і вона досить дороговартісна. Тому що, справді, сьогодні є вже передбачені кошти близько 400 мільйонів гривень на відновлення аеропорта, але ми повинні предоставити проект, яким ми його бачимо. І сам проект коштує близько теж 10 мільйонів для того, щоб ми його тільки реалізували. То, якщо сказати ефект від в комплексі і аеропорт, і залізниця, і автошляхи, я думаю, що ми повинні отримати десь через там півтора-два роки, ми вже будемо бачити і відчувати на собі ці зміни. А бізнес і підприємці, я думаю, що вже протягом, через, ну там, скажімо, 2,5-3 роки, вони відчують ефект від логістики, тому що 1%, хто займається бізнесом, розуміє, зекономлений в логістиці, він дає можливість замінити 10% масштабування або приросту товарообігу самого бізнесу. Тому всі сьогодні думають, чи оптимізувати бізнес і робити економії на логістиці, чи все ж таки нарощувати якийсь певний об'єм. Добігає завершення час, відведений для нашого ефіру. Я вам дякую за участь і за оптимістичний прогноз. Усім, шановні, дякую за увагу. Про Хмельницький аеропорт як ключовий фактор для області, як логістичного хабу, як ми почули сьогодні від пана Василя. Про найближчі і стратегічні перспективи аеропорту ми будемо говорити у темі дня вже наступного тижня, ну, прямо з понеділка. Усім вдалих вихідних і нехай щастить.